Збираю брату на пікап, допоможемо хлопцям купити дрони, донатьте на запчастини для ППО. Такі та подібні збори стали вже невід'ємною частиною українського інфопростору. На початку повномасштабної війни зацікавленість благодійності трималася на стабільно високому рівні. Однак наразі, згідно статистики, рівень донатів суттєво знизився. Думки мукачівців про це розділилися. Деякі донатять на постійній основі, інші не мають такої змоги. Я намагаюсь по максимуму відправляти гроші, це завжди 10% з мого заробітку. І я доначу не тільки на ЗСУ, або якісь там державні донати, ще я дуже люблю донати на тваринок. Це моя найулюбленіша справа, тому я вважаю, що так, це дуже важливо допомагати. Якщо у вас немає змоги допомагати фізично на війні, воювати, то донати – це найобов'язковіше, що може бути наразі. В межах можливостей своїх, звісно, знайомим своїм дають тих, кого знаю. Знаю, що конкретній людині, для конкретного підрозділу, для конкретного чоловіка. Експерти зазначають, що зниження тенденції до надання донорських коштів відбувається через різні причини – від економічної нестабільності до втоми від війни. Краяни, що не донатять, називають різні підстави для цього. Одні жаліються на низький дохід, інші кажуть – не вміють. Через обставини, в які я потрапила, на жаль, у мене зараз немає можливості. Хотілося б, аби мені хтось задонатив, якщо чесно. Але якби у мене були гроші, якби у мене була така можливість, я би обов'язково це зробила. Просто, на жаль, у нашій країні недостатньо піклуються про своїх же власних людей, про громадян. І у звичайних людей, які потрапили в інші воєнні обставини, не завжди є можливість якось допомогти військовим, навіть якби вони того хотіли. Я не знаю донатити, але я би донатив, якби я то знав. Я хочу того навчити і допомагати ЗСУ. То на даний час їм дуже важливо тепер. Не дивлячись на зниження інтересу до благодійності, краяни все ж відмічають популярність заходів, де збирають кошти на ЗСУ. І дійсно, як показує практика, різноманітні акції та перформанси – найдієвіший спосіб залучити більшу кількість донорів. Підтверджує це і волонтерка пані Анжеліка, яка на власному досвіді відчула всі тонкощі організації благодійних заходів. Я можу сказати, що донатять люди, може, з однієї сторони трохи менше, але все одно, слава Богу, підходять, донатять. Більше діти, старше покоління. Тож, як бачимо, ситуація з пожертвами від містян неоднозначна. Волонтери ж кажуть, іноді краще менше, але регулярно. Пам'ятайте, кожен ваш донат – це інвестиція в мирне майбутнє. Тож долучитись має кожен.